селище Луч. Тут біля будинку загиблого очікують побратими, знайомі, рідні, близькі. Відспів священика. Теща Миколи Обуховського Ірина Тарадецька розповідає про загиблого зятя. Для нас це така велика втрата, що я не знаю, як ми будемо без нього жити. Він дуже любив свою маму, він любив свою сестру, він любив Україну. Я стільки разів казала йому: «Синок, не ходи, не ходи в АТО». Ні. Він сказав: «Я не можу». «Теща, я не можу. Я буду жити 80 років». Він мені казав. Сказав: «Я повернусь». Я останній раз, коли уходив, сказав: «Я повернусь додому». І не повернувся. На виході з двору процесію зустрічають на колінах. Хода рушила крізь школу, парк. На Шевченківському кладовищі чекає почесний караул. Присутні кажуть по загиблому останні слова. Труну несуть до могили, опускають під гімн України та залпи почесного караулу. Прийшов проводити в останню путь бойового товариша Сергій. Прізвище чоловік не називає, каже, незабаром знов на передову. Він був знайомий з Миколою Обуховським з 15-го року. Разом воювали, дружили. Дуже гарна людина, справжній морський піхотинець. Був фахівцем екстра-класу, почав себе розвивати в парашутному спорті. Був фахівцем в тактиці, він намагався зробити евакуацію. Сьогодні, ви знаєте, ще наш хлопчик в Черкаській області. Намагався його врятувати, і так трапилось. В общем, загинув як справжній герой. І це не такі пусті слова, це не кліше, це те, що є нашою реальністю зараз. Кабуховський Ніколай Ніколаєвич. Обуховський Микола Миколаєвич служив в батальйоні на посаді технік приперист батальйону парашутно-десантної служби. Він був не тільки моїм підлеглим, гарним підлеглим, а ще й справжнім бойовим товаришем. Можна багато казати, все словами не передати, наскільки це велика втрата для батальйону, для служби, для нашої. 11 вересня в зоні проведення операції об'єднаних сил снайперські кулі вразили двох бійців 36-ї окремої бригади морської піхоти. Один з них – Микола Обуховський, за плечима якого бойовий досвід з самого початку війни на сході країни. Чоловік проходив службу за контрактом. Залишились жінка та дворічна донька. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.